Телеканал КРТ представляє. Знову поговоримо про свободу слова в Україні, вірніше, про її відсутність. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення знову активізувалася. Та вчора на онлайн-засіданні призначила позапланову перевірку телеканалу КРТ. Причина – трансляція програм Prime Analytica, яку ви зараз дивитеся, і ТБУ у листопаді, ще в листопаді минулого року. У них Нацрада побачила ознаки порушення відразу кількох статей закону про телебачення і радіомовлення. Зокрема, голова Нацради Ольга Герасим'юк уточнила, йдеться про ознаки пропаганди, агресії, розпалювання ворожнечі, посягань на права і свободи, порушення вимог щодо об'єктивної інформації. Перевірку обіцяють після карантину. Цього тижня виповнився рік, як Україні новий президент. Президент, який своєю головною метою називає «мир в Україні». І, виявляється, про мир знову не можна говорити. Наш канал завжди дає можливість людям з різними точками зору висловлювати свої позиції. І політика каналу КРТ – це політика миру, припинення війни, пошук спільного для всіх українців по обидва боки від лінії розмежування. Ми ніколи не розпалюємо ворожнечу та ненависть. На відміну від деяких ЗМІ, до контенту яких Нацрада чомусь не так чутлива. Прошу пряму мову. Донбас взагалі регіон, який, ну, це не просто депресивний регіон, розумієте? Там настільки великий комплекс, такі грона проблем, і головніше, наприклад, тому, що там просто дика кількість абсолютно непотрібних людей. В економіці, повірте, я абсолютно свідомо про це говорю. От якщо брати навіть чисто Донецьку область, там приблизно 4 мільйони населення. Ще не менше мільйона півтора, там просто зайвих людей. Що хочу сказати, нам не треба розуміти Донбас, нам треба розуміти взагалі український національний інтерес. А Донбас треба просто використати як ресурс, які треба. Відповідно, з приводу розуміння Донбасу, мені здається, що, ну, в мене немає зрозуміння жодного рецепту, що тут можна зробити швидко, але найголовніше, що треба зробити в даний момент, як це там жорстоко не прозвучить, є певна категорія людей, яких треба просто вбити. Пропоную зараз обговорити, власне, ви як юрист, адвокат, я хотів би задати таке питання. Зважаючи на те, що там згадується в тому числі і моє прізвище, і на телеканалі, де я працюю як блогер, теж два штрафи по 105 тисяч гривень, це телеканал News One, теж дали буцімто за розпалювання міжнаціональної ворожнечі. І ми бачимо зараз, що така певна вибірковість. Ви думаєте, це вибірковість тим, що хтось не додивився, чи може це свідомо політична така невибірковість, вірніше вибірковість, одного штрафувати, переслідувати, а іншого не бачити, коли він порушує? Ну, меняются президенты, видите, а пластинка у них не меняется. Опять тот же самый набор. Агрессия, война, пропаганда войны. Хотя мы же знаем, что повод – это не всегда истинная причина. И то есть, если они ухватили за это как за повод, это, возможно, не причина. Потому что канал КРТ, кроме всего прочего, занимается расследованием и о коррупционных деяниях в высших эшелонах власти, включая и офис президента Украины. Поэтому так неожиданно, почему поступила команда, мы можем только догадываться на данный момент. Однако мы видим, что у олигархической оккупационной власти существует пул неприкасаемых пропагандистов, которым позволено говорить в прямых эфирах все, что они хотят. И то, что надо людей в Донбассе убивать определенное количество. Это то, что мы только, да. И делить людей на сорта, а другим, не дай бог, что-нибудь сказать, вот ваша позиция как пацифиста, да? Быть пацифистом, это, походу, для современной украинской власти, это быть преступником. Дякуємо. Пане Кирило, на вашу думку, що помінявся президент, як сказав ваш опонент Візаві, що нічого не помінялося, це випадковість? Чи президент ще не ввійшов в смак, не зрозумів вимоги Конституції стосовно свободи слова? Ну, знаєте, є така приказка, випадковість – це один раз, а зараз вже якась тенденція назріває. Я тут прихватив з собою програму Зеленського «Предвиборну», тому що якраз рік виповнився його перемоги. Тут ось написано «Справедливість і рівність усіх перед законом». А з цього сюжету випливає, що у нас деякі, як писав Орел в романі «Скотне дворе», деякі з рівніше рівних, так? Тобто їм нічого за це не буде. Більш того, ми ж бачимо, що
Ну, також і новий парламент, як і попередній, створює різні ТСК там, по телеканалам. Так? Ну, тобто навіть депутати, котрі ходять на ці телеканали, самі потім намагаються якісь санкції вводити проти свободи слова або цензурувати їх. Ну, наприклад, в минулому скликанні там лише була фракція Бойко, котра не підтримувала подібні кроки. Так? А всі інші, навіть ті, хто виступав на медійних телеканалах, де ви працювали, вони всі кричали, давайте санкції, давайте забрати ліцензії. Тобто, чесно кажучи, президенти змінюються, але, на жаль, можливо, це карма четвертого поверху на вулиці Банковій, так що людина, коли туди потрапляє, зразу починає ось повністю, як по рельсах їхати ось на тому потягу, абсолютно не відповідаючи тому, що було до дня голосування. Тобто, пане Кирило, я зрозумів, що передвиборчі обіцянки ви вважаєте макулатурою? Ну, поки наш виборець не буде питати з тих, кого він обрав, так, і пам'ятати, що йому обіцяли, йому кожного разу буде, як вісліку моркву, так, одне і те саме обіцяти. І скільки не обіцяють, йому все мало. Ну, на жаль, це також дзеркало наших суспільних процесів, наші виборці. Дякую. Тобто ми дійсно вартуємо тих, кого ми собі обираємо.